Повз чернічні зарості та ялинові ліси на висоту 2020 метрів над рівнем моря. Чергову вершину 2000-х цього року вирішили подолати закарпатські лісівники. Своє сходження на гору Петрос приурочили до Дня працівника лісового господарства. Уже стало так умовно традицією, вже третій рік. Напередодні святкування Дня працівника лісу лісівники області збираються на вершини Карпат. Двохтисячники для того, щоб, як то кажуть, і подивитися, що робиться у сфері лісового господарства, і таким чином привернути увагу і громадськості, і лісівників до тих проблем, які стоять перед лісовим господарством, будемо казати, Карпатського регіону. На сьогодні ми мали можливість подивитися прекрасні насадження до полонинських хребтів. На чолі колони – жовто-блакитний прапор. Так само, як об'єднує він усю Україну, цього дня національний символ згуртував усі лісгоспи Закарпаття. Завжди треба організовувати такі виходи на природу, як зараз. Ми так само у своєму колективі це робимо, тому що життя дуже коротке, а людина побудована жити колективним принципом. Традиційно підкорювати вершини двотисячники лісівники започаткували ще торік. Першою стала Говерла, згодом піп Іван Чорногірський і нарешті Петрос. Чорногірський хребет, він найвищий у українських Карпатах. Однак по красоті, як ми можемо казати, дивитися, воно в принципі не відрізняється. Карпати українські, вони красиві по-своєму у різних куточках. Обговорили лісівники і спільні проблеми. Ну, одна з проблем – це сміття. Стараємося робити рекреаційні пункти, для того робимо бесідки, місце збору сміття, такі є місця, залишаємо мішки, аби турист не міг за собою не носити, а там залишав, а потім лісова охорона ходять і все забирають. І зараз стоїть таке гостре питання, оці цінні, дам казати, біоцинози гірські зберегти. І, в принципі, незважаючи на те, що оці біоцинози не належать до сфери лісового господарства, але лісівники опікуються, будемо казати, приполоненими лісами, пралісової екосистеми, для того, щоб, в принципі, зберегти оті унікальні речі, які гармонійно компонують з цією екологічною системою Карпатського регіону. За словами лісівників, у майбутньому вони планують повністю відмовитись від суцільних рубок у Карпатах, а також активніше займатися побічним користуванням лісу. На сьогодні ми починаємо потихеньку розвивати, це вже практично 2 роки зараз ми зайнялися цим питанням. У нас з'являються, скажімо, пасіки в деяких підприємствах, де ми маємо реалізацію меда. У нас у багатьох підприємствах на сьогодні є форелеві рибники, де ми вже готові реалізувати форель для населення. Сьогодні ми запустили виробництво карпатського чаю, тобто є відповідний набір трав, який вирощують на наших підприємствах, є відповідне обладнання. Ну, а головне завдання для галузі – збереження лісових багатств краю, ну і, звісно, підкорення нових вершин.